Приморський парк, оглядовий майданчик. Саме тут до ювілею незалежності України представники молодіжної організації комбінату імені Ілліча влаштували святковий захід. 30 років незалежності – це велике свято для нас, для молоді, для старшого покоління і таким забігом. У проєкті він має нагадувати флаг прапор України, тобто, якщо зверху подивитись, це жовто-блакитні футболки і це дуже яскраво буде дивитися. До забігу приєдналися й інші підприємства групи «Медінвест». Роман Бородін працює майстром у конверторному цеху комбінату «Азовсталь». Ділиться, спорт йому до душі. Коллеги с родственного нашего предприятия организовали данное мероприятие, забег в длиной в 3 километра, для того, чтобы поддержать День независимости. Спорт, он закаляет характер, формирует стержень, для того, чтобы, когда ты преодолеваешь сам себя в процессе тренировок, в процессе занятий, в дальнейшем ты эту же технологию переносишь в производственную деятельность. Молодых металургов підтримав найстарійший бігун Маріуполя Олексій Рогозян. Каже, саме завдяки їм місто розвивається та упорядковується. Медведев сам тоже работал, и он, как говорится, помогает спорту и хорошо проводит эти мероприятия спортивные. Вот, и очень помогает, как говорится, спортивной жизни Маріуполя. Загалом в святковому заході взяли участь близько 50 бігунів. Серед них і Володимир Кіор, інженер з ремонту на підприємстві «Медінвестпромсервіс». Саме він і став переможцем. Хлопець ділиться, зараз комбінати, а разом з ними і Маріуполь не впізнати. Предприятие очень серьезно развивается, особенно за последний год. Мы начинаем расширяться, у нас появляются новые перспективы, новые направления. Начинаем получать новые лицензии для выполнения ремонтных работ городских, чтобы городу помогать, чтобы у нас на предприятии больше обширности работ было. На всіх переможців забігу чекали приємні призи, та кожен з учасників отримав пам'ятні медалі та футболку з державною символікою. Карина Телепіна, Владислав Борисов, телеканал «Донбас».